насамперед про події на сході України. Ніч у зоні АТО минула майже без обстрілів. Як повідомляють у прес-центрі штабу АТО, бойовики лише тричі відкривали вогонь по позиціях українських військових. Зі стрілецької зброї вони цілили по селу Розсадки неподалік Артемівська. Застосовували терористи і заборонену Мінськими угодами зброю, гармати калібром 152 міліметри. З них били по трьохізбинці на Луганщині. Близько першої години ночі проросійські окупанти здійснили артилерійський обстріл по околицях цього населеного пункту Луганської області з гармат калібру 152 міліметри. Попри відносне затища, командування сил антитерористичної операції нарощує комплекс заходів щодо підвищення нашої оборони. Фортифікаційне обладнання районів, рубежів і позицій на більшості ділянок фактично завершене. А напередодні бойовики залишили вщент зруйноване та безлюдне селище Широкіно. У вітчизняному міністерстві оборони цей крок терористів уже назвали цинічним. Мовляв, вони його покинули, аби під час переговорів у Мінську розповісти, що дотримуються домовленостей. Нині Широкіне – суцільні руїни, оселі знищені, інфраструктура та комунікації зруйновані, повсюди лежать нерозірвані міни, кажуть у Міноборони.